всех фартуя, у всех татуи, просто так констатую. Зараз Харків. Діставайте свої прилади, діставайте, троє вже дістало, клас, четверо, п'ятеро, шість, семеро, раз, будь ласка, це дуже важливо. Ви нас порадуєте, як ніхто. Слухайте, виробіть світло, будь ласка, я хотів би бачити тільки людей. Ні, виключіть світло, хто-небудь, хто тут є живий? Ні, ось такої. Дякуємо вам, ви просто красавці. Чекай, запам'ятай цю мить, Андрюха, запам'ятай її. Це без день, коли на тебе ходили. Супер. Тримайте так і надалі, будь ласка. Це всього 3 хвилини. Якщо втомилась рука, беріть в іншу. Добре чи ні? Маленька дитина. Дякуємо, що прийшли, і дякуємо, що лишились тут. Дякуємо.
піснею. Будую світ і розламую я кожного разу. Після лишусь на першому, на своєму місці. Це подорожа першина, а швидкіше 200. Руду не шукай, твоя вона, не даруючи дару сина. Як тобі не знаю припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я мама маленька дитина, що без тебе жити не може. Знає Барабани, Андрій Рачко, акустична гітара.